Вітаю, шановні автолюбителі. Сьогодні розповім про оновлення. Оновлення – це новий DSP Audio Amp Filter компанії Jansan. Як бачимо, є дві моделі. Я спеціально взяв це найпопулярніші наші моделі, які, в принципі, використовуються вже давно і є досить популярними в продажі. Хочу нагадати, для чого цей прилад. Якщо ви зекономили на магнітолі і придбали магнітолу Wi-Fi, то в ній відсутній DSP. Навіть зверніть увагу, надпис ярлика DSP не означає, що він у вас є. Тому що є поняття апаратного DSP, а є поняття програмного. Там, де програмний, то його просто немає. Там всього 15 Вт на канал. Зазвичай це дешеві магнітоли. У нас це всі Wi-Fi версії, тобто які не підтримують 4G. Вони не мають DSP, тобто окремого звукового процесора. Для чого він потрібен? Якщо хочеш хороший звук, має бути DSP. Що робити, якщо ви придбали недорогу магнітолу, там в районі до 100 доларів, відповідно, тому що з фільтром вона коштує значно дорожче, ви можете придбати оцей DSP і вирішити проблему зі звучанням. Всі вони мають одинакові технічні характеристики, орієнтовно 55 Вт на канал, але мають деякі оновлення. Нова версія досить цікава, зараз розповім в чому. Ну, по-перше, розмір. Зверніть увагу на розмір цієї версії. З цієї версії можемо порівняти. Зразу дістанемо. Версія попередня має лише DSP і регулювання механічні. Вона вже відома. Два канали аналогових і регулювання механічні. Ця ось версія, в принципі, це те саме. Єдине, що тут є додаток мобільний і можливість виходу окремо на сабвуфер, використовуючи аудіо. Ось він у нас. Вхід. Точніше, є вхід спеціальний і вихід на SAV. Використовується спеціальний перехідничок, ось такий маленький. Для входу ви можете підключити AUX, відповідно на нього. І в нього є власний додаток. Тобто, завантаживши ось цей додаток, ви можете керувати даним приладом дистанційно, що є досить зручно. Ну і що в оновленій версії. Оновлена версія, до речі, існує в двох варіантах. Ось вона. Ще раз наголошую, технічні характеристики не змінилися. Розмір, в принципі, можемо ось порівняти. Вона стала менша, щоб розмістити його ззаду. Ну, в принципі, приблизно той самий розмір. Але що з'явилося? У нас з'явився оптичний вхід, що досить круто. Тобто, якщо у вас є оптика, то ви можете під'єднати по цифрі. Є коаксіальний вхід. І у нас є два вихіди, як аналоги, як попередніх. І з'явився ще оцей USB. Але це USB для чого? В комплекті йде USB папа-папа, і ви можете приєднати на свій USB і керувати даним приладом за допомогою вашого звичайного еквалайзера, що, в принципі, є круто і не потрібно. Ну і, звичайно, китайці не будуть китайцями, вони додали сюди додаток. Тобто є мобільний додаток і на Android, на iOS, і навіть на Windows. Це досить прикольно, що таке існує, і ви можете керувати даним приладом. До речі, існує два варіанти даного приладу. Найпопулярніша модель у нас буде, звичайно, 4450 50 ампер і на канал, але вона, ось давайте подивимося, може навіть грати MP3 плейбек, support wireless music, тобто підтримує навіть бездротовий звук. Ну, зараз на практиці спробуємо це все перевірити і подивимося, як це працює. Тому що те, що тут написано, це означає, що вона навіть по беззвуку нібито передає звук, і ви можете грати з неї, тобто без магнітолу. Ну, на практиці побачимо. І є друга версія, ось бачите, тут є такий вхід, додатковий два USB, один з яких USB – це звичайний USB-порт. Тобто ви підключаєте флешку, слухаєте музику, ну, через подовжувач, звичайно. І є вихід такий широкий, це виявляється мікрофон. Мікрофон караоке. Як же без караоке? Така от є версія. Чи буде вона популярна, не знаю. Але в принципі виходить так, що якщо ви цей прилад просто приєднаєте на свою стару магнітолу, то ви отримуєте досить прилічний функціонал. Досить цікава штука. Побачимо зараз на практиці продовження цього відео, як це реально буде працювати на магнітолі.
і чи дійсно от працюють функції wireless і тому подібне. Шановні автолюбителі, беремо дешеву магнітолу. Дешева магнітола ось версія 812, 1+32, єдиний її, так, скажімо так, це Т1 називається, її перевага, що в неї 720p дисплей. А так, в принципі, вона абсолютно є самою простою, не дуже високої вартості, там в районі $50. Це, звичайно, без рами. В комплекті йде ось таких два проводи. Папа-папа і теж папа-папа для під'єднання. Ну, очевидно, це вставляється в роз'єм. Да, якщо у вас, наприклад, 16-піновий роз'єм, але це має бути новий стандарт, не забудьте перевірити жовтий постійно живлений АЦЦ. Це обов'язково, бо у вас може бути інше, якщо у вас там магнітола старенька на старому Android, хоч він і 16-пінний. Якщо у вас інший роз'єм, теж нічого страшного, по схемі можна приєднати, адже цей перелік проводів, він одинаковий, навіть по кольорам співпадає. Далі, дивимося, що тут. У нас тут Car Media, підказка нам, і Power In. Відповідно, якщо Car Media, оце у нас Car Media, вставляємо Car Media. Зліва направо. Далі ми вставимо USB і підемо до магнітоли. Ага, ось у нас порт задіяний, я використав 6-піновий. Спробую на 6-піновому і приєднаю ось так. Щось залишилось піти підключити і подивитися, що у нас виходить. Окей. Ну що ми з вами бачимо, що прилад у нас включився, магнітола запускається. Звичайно, ви можете використати інші порти. Це оптичний провід, досить крутий провід, скажу вам, реального керування. До речі, я забув сказати, там ще є AUX-in, вхід, ви можете під'єднати до нього AUX і прямо з нього грати. Відповідно, я думаю, що він підтримує роботу напряму. Подивимось зараз, чи він його знаходить, чи ні. Так. Так, чи відсканувало воно у нас, чи побачило, цікаво, як воно побачило, чи можливо додаток, да, якийсь USB, то він його бачить як окремий USB. Підозрюю, що там, мабуть, є якийсь додаток. Не знайшло файли. Нема файлів. Добре. Подивимося, як він бачить нам еквалайзер. Керування еквалайзером. Ну, важко зрозуміти. Потрібно включати звучання. Ну, зараз спробую ще підключити на 4-піновий порт. Можливо, питання саме в цьому. Зробив перевірочку. Получається, що 4-піновий, що 6-піновий, немає значення. Керування йде автоматично по USB самим еквалайзером, якщо воно під'єднано по USB. І другий варіант, ми зараз спробуємо підключити ап. Дійсно, він видає Bluetooth, даний прилад, і показує його як окремий додаток. І зараз покажу вам, як він його знаходить. Так, це не воно. От я підключаю новий, і з'явилась функція, яка називається, ось вона, CardSP App. Але підключення не відбувається, скоріше всього, нам потребуватиме воно ось цього додатку. Спробуємо його завантажити зараз. Причому він пише, що він є в Google Play навіть і в Android. Ну що ж, давайте вантажити. Так, більше. Давайте зісканую. Так. Так,
Додаток, який він використовується, називається EV-Card ESP. Ага, це він завантажив маковський додаток. Ну, для тих, хто iOS. А ось Card ESP Phone. Пряме завантаження, але я так розумію, що існує версія і для... І для Google Play, адже тут написано. Уже можна його пошукати по назві Card ESP, я думаю, знайдеться, або через оновлення. Він буде оновлюватись. Ну що ж, завантажимо, подивимось. Так, лише цього часу, дозволяю. Device not connect. От тепер, мабуть, нам потрібен оцей підключення по Bluetooth. Неможливо зв'язатися з пристроєм. Ну що ж, давайте почитаємо і подивимося, що саме тут запитується і чому неможливо зв'язатися з пристроєм. Розберусь, повернусь. Так, далі. Виявляється, що інший треба було використовувати не DSP App, а Card ESP. Ось ми його знайшли, приєднались. І, в принципі, можемо зараз спробувати запустити додаток DSP. Але все одно Not Connect. Так. Якщо це так, давайте тоді спробуємо, можливо, тоді можна запустити якусь музичку. Ні. Не так. Ну що ж, далі розбираємо. Так, ну що. На такому етапі даний додаток знайшов у Play Market. Ось він запустив, під'єднався по Bluetooth, який запитав. Device not connect, і тут є ось така ось функція. І треба знайти ще цей пристрій. Тобто ми його шукаємо. До речі, перестав моргати. Перестав моргати. Наш девайс, то він моргав. Це, виходить, він показує під'єднання. І зараз ми намагаємось приєднатись. О, тільки я вимкнув Bluetooth. Одразу він потух. Опа. Пішло так. Сканування. Ага, спочатку ми ідентифікуємо одним блютузом, потім заходимо в другий. Після цього йдемо в сканування і робимо підключення. І є підключено, як бачите. Так, що це нам дало після підключено? Перестало моргати. Заходимо сюди ще раз. Підключено. Угу. Добре. Активовано і все підключено. Угу.
Чому неможливо з'єднатися? Ну що ж, далі розбираємо. Ну що ж, друзі, був змушений звернутися до виробника, і він мені розповів, що, виявляється, що я намагався приєднати це керування DSP через мобільний телефон. Це можна зробити, але тоді треба ставити еквалайзер. І ту програмку, яку я вам встановлю, вона фактично лише зв'язує, дає можливість ідентифікації приладу. Далі у вас має бути встановлений еквалайзер. Тобто, якщо це на магнітолі, то це робиться досить просто. Тут вже є встановлений у вас DSP, якщо він є. Якщо у вас, наприклад, немає цієї програми, то ви з Play Market вибираєте DSP еквалайзер будь-який. А за допомогою тієї програмки, які вони, ви проводите ідентифікацію і зв'язок цієї магнітоли з цим приладом. Ну, чи має це сенс? По суті, якщо у вас буде встановлено вже DSP еквалайзер і підключений USB, то воно буде працювати автоматично, тому Bluetooth-версія буде не потрібна по USB. Але якщо ви хочете звільнити USB і зробити це поздроту, або цей прилад розміщуєте десь далеко, що не вистачає USB, то, звичайно, в цьому буде сенс. Ну, а так, в принципі, даний прилад відпрацьовує те, що повинен відпрацьовувати. Він створює якісний звук для дешевої магнітоли. Ну, і він не є досить дорогим. Скажу так, модель бюджетна. Ну, вона для бюджетної магнітоли, тому вона і бюджетна. В принципі, все. Треба єдине запам'ятати, що простий спосіб підключення я показав. USB папа-папа. Можна його розширювати. У вас є можливість деяких додаткових опцій. Можна на AUX скинути. На AUX, що це мається на увазі? Думаю, можна підключати AUX. Ні, виявляється, можна з магнітоли вивести AUX-вихід туди. Якщо у вас магнітола, наприклад, не цього стандарту, а якогось іншого стандарту. Є оптичний, дуже крутий, кстати, спосіб підключення, оптичний кабель, папа-папа, але має бути в магнітолі. Хоча зазвичай в магнітолах з оптичним виходом непоганий DSP вбудований. Тому в цьому приладі теж немає особливого сенсу для тієї магнітоли, але все може бути, можливо, комусь треба більше, наприклад, підключити сабвуфер. Тоді це підійде вам, ви дійсно можете кинути по оптиці і під'єднати сабвуфер на ось цей лінійний вихід. А його живлення взяти від рема. Ну, або звідси, підключивши, подавши на нього живлення і керувати таким чином даним сабвуфером. Ну, ось варіанти розповім. Як бачите, не все завжди просто, потрібно консультуватися, китайці придумали. Якщо щось нове там з'явиться, обов'язково про це повідомимо. До зустрічі, підписуємося на канал, якщо це цікаво, а якщо не цікаво, ставте дизлайк. До побачення. ПС ще це одразу. Щодо даного пристрою можна підключити, як бачите, можна підключити, фокусуйся, DVD-плеєр до роз'єми аналогу, можна під'єднати MP3-плеєр, виявляється, можна під'єднати окремо монітор, телевізор можна під'єднати, і окремо сабвуфер, що, в принципі, є цікавим. Також по скриптум одразу говорю, що якщо хтось там пише, бувають деякі макшанці пишуть, що чому нема звуку і так далі. Ну, зняти і показати якість звуку через камеру – це нереально. Тому потрібно вірити на слово, що це буде краще. І в тому разі, що ще можна. Ну, якщо, наприклад, ви хочете, щоб я показав вам, як звук працює, ну, спробував, як мінімум, то ви ж знаєте, що музику просто так запустити не виходить на YouTube, а безкоштовно працювати ніхто не буде. Відповідно, ставайте спонсорами, і для вас, як спонсора, зробимо окреме персональне відео з підключенням до звуку. До зустрічі, бережіть себе!